Новини на ТВА. З вами Андрій Годованець. Вітаю. Далі у випуску дивіться про таке. Другу ніч на Грушевського відстояли учасники масових заворушень. Беркут спробував штурмом відтіснити мітингувальників, застосувавши гранати та травматичну зброю. Молодики спортивної статури з'явилися на вулицях столиці. Вони трощать автомобілі і б'ють перехожих. Активісти Автомайдану закликають киян самоорганізуватися у народні дружини. Дедалі більше журналістів страждає від рук правоохоронців. Беркут відкрито обстрілює працівників ЗМІ. Поранення, у тому числі важкі, уже отримали понад 30 осіб. Беркут пішов на штурм. Цієї ночі влада зробила першу спробу штурмувати барикади на Грушевського. Силовики розібрали катапульту і почали рухатися у бік мітингувальників, закидаючи їх гранатами та обстрілюючи гумовими кулями. Утім, після швидкої мобілізації мітингувальники пішли у контрнаступ і відвоювали свої позиції. Наразі мітингувальники продовжують зводити барикади. Як повідомляє сайт «Лівий берег», у хід ідуть усі підручні засоби – лавки, автомобільні шини, металеві щити, бочки, сміттєві контейнери. Демонстранти зміцнюють уже зведені барикади біля входу на стадіон «Динамо». На місці події зараз працює мій колега Олексій Савіцький. Він з нами на прямому зв'язку. Олексію, вітаю. Що відбувається у епіцентрі протистоянь на цей час? Вітаю, Андрію. Отже, зараз на Грушевського невелика така затримка. Скориставшись цим, ми зайшли в так звану буферну зону між барикадами євромайданівців і лавами правоохоронців. Зараз євромайданівці тут здійснюють так звану шумову атаку, вони б'ють об щити, об діжки, таким чином здійснюють шумову атаку. Повністю площа закидана ось такими рештками травматичних гранат. Як розказують очевидці, вибухаючи, вони розкидали металеві шарики, інші речі, які травмували, власне, мирних громадян. Наразі дуже багато преси, простих громадян підходять прямо до лави правоохоронців і розмовляють з ними. Дуже багато преси роблять пряме включення, так само, як і ми. Зараз ми вам покажемо лави правоохоронців. Щойно там відбулося перегрупування. Крім того, варто зазначити, що правоохоронці продовжують поливати вулицю Грушевського. Фактично ми зараз стоїмо у воді. Вони поливають із пожежних гідрантів, самі перед цим стояли у воді, лише недавно їм підклали під ноги дошки, до цього правоохоронці стояли фактично у замерзлій воді. Нижче після, власне, барикади євромайданівців активісти прорубують до каналізації такі невеличкі рівчаки, кудоїся вода, потім стікає. Ну, власне, це тимчасове перемир'я відбулося фактично з самого ранку після такої важкої ночі. Наразі воно триває, як сподіваються самі активісти, триватиме і надалі. Але разом з тим, як попереджають деякі, із Маріїнського парку продовжує прибувати підкріплення так званих тітушок. Вони, активісти Євромайдану, побоюються, що із такого протистояння правоохоронців і майданівців протистояння перетвориться на, власне, можливо, такий конфлікт євромайданівців і тітушок. Андрію? Олексію, а як самі активісти на Грушевського зараз мобілізуються, мені цікаво, тому що я так розумію, що зливають водою, щоб була ковзанка, щоб було складно проходити, тому що я навіть читав, що багато активістів закликають тих, хто приходить нових, брати папір і, ну, такий наждачний, і клеїти на підошви, щоб можна було ходити по льоду. Як, наскільки вони мобілізуються зараз? Вибач, Андрій, дуже погано чути. Власне, я зрозумів, що ти запитав про лід. Справді, ну, тут майже ковзанка, лише ковзанка з переміжкою і з бруківкою, яку повиривали протестувальники та правоохоронці. І, як я вже сказав, рештками шумових і травматичних гранат. Але разом з тим, ну, як такої ковзанки, як на щоб кататися на ковзанах, немає.
адже, по-перше, маю дані всі, старався ліквідувати воду, пропустити її в каналізацію. По-друге, власне, от такі брили льоду і снігу в переміжку із бруківкою, тому люди ходять і, ну, бажано не падають переважно. Зрозуміло, дякую. Дякую. На прямому включенні з вулиці Грушевського, Києві, де тривають жорсткі протистояння, був Олексій Савіцький. Молоток, вибухівка, бити наркотики. З таким набором цієї ночі Києвом розгулювали хлопці спортивної статури. Вони трощили машину у центрі столиці і били перехожих. Кілька десятків так званих тітушок затримали активісти автомайдану, які вночі вийшли на захист киян. Вони доставили хлопців у будинок профспілок для розмови з лідерами опозиції Арсенієм Яценюком та Олегом Тягнибоком. Хлопці зізналися, за провокацію на контрактовій площі цієї ночі їм обіцяли заплатити від 200 до 400 гривень. Автомайданівці закликають киян самоорганізуватися у народні дружини і стати на захист міста. Віталій Кличко сьогодні знову збирається до президента Віктора Януковича на переговори. Про це він заявив під час брифінгу на Європейській площі столиці. Кличко зазначив, що Янукович обіцяв врегулювати ситуацію, однак слова таки не дотримав. Крім того, політик закликав усіх утриматися від провокацій і не брати участі у силових діях. За його словами, бійці «Беркута» цієї ночі планують розігнати акцію протесту на вулиці Грушевського. Зокрема, взяти у кільце активістів і заарештувати їх. Свою оборону посилюють і активісти на Майдані Незалежності. Зараз там працює моя колега Віта Прокопчук. Віта, привіт. Як саме готуються до можливого протистояння на Євромайдані? Вітаю колегу. Зараз наразі перебуваю на Євромайдані. Ось ми бачимо, люди вже пройшли, але була така величезна шеренга людей. Називається круг почоту. Тобто вони проходять певну територію, кажуть, щоб не замерзнути і сказати, що вони ще тут є. Насправді посилюють свою оборону, кажуть, що звідси нікуди не підуть і вимагають одного, аби їх почули, аби відмінили конституцію і щоб люди були незалежними і демократію їм відновили. А про мобілізаційні пункти, які, кажуть, будуть відновлені, про те, що будуть на Майдані мобілізаційні пункти, де люди можуть навчатися самообороні в зв'язку з останніми подіями, які навіть відбуваються на Грушевського. Хочу показати вам і запропонувати для інтерв'ю відомого на Майдані козацького, як правильно вас сказати? Старішина козацтва. А розкажіть, будь ласка, як ви гадаєте, що зараз відбувається на Майдані, як людям потрібно вести себе? По-перше, дисципліна і ще раз дисципліна. Ніяких самовільних виходів не повинно бути. Все повинно бути і узгоджено із штабом. А як ваш зараз штаб діє і хто тут наразі перебуває? Ну, звичайно, штаб в приміщенні Дому профсоюзів на другому поверсі, там штаб діє. А ми зараз служимо на козацькій залозі, ну, четверта барикада, так називається, четверта сотня, це наш. Ми тут позмінно дежуримо круглодобово. І, звичайно, є багато робот, тому що багато провокаторів йде, а ми їх зупиняємо, завертаємо, кого там здаємо далі. Пане Єсуфе, скажіть, будь ласка, а що, на вашу думку, повинно відбутися ось на Майдані останнім часом? Які мають бути пункти самооборони? Чи вони потрібні? І яким найближчим часом вони можуть запрацювати? Я рахую, що, по-перше, зараз повинні всі бути присутні бувші офіцери, то є спілка офіцерів, от. Та як вони, люди військові, знають порядок, і я рахую, повинні бути. Потім афганці, спілка афганців,
вони теж вже, як кажуть, більш-менш знають військову дисципліну. І, звичайно, бувші офіцери армії і інших підрозділів. Зрозуміло, що ви наразі порадите людям, які стоять на Майдані, які вірять і, в принципі, які розуміють, що завтра можуть у ситуації бути, де вони також мушуть себе якось захистити? По-перше, треба бути завжди готовим до оборони, тому що то, що діється зараз за межами нашого Майдану, і коли показують, що людей просто розстрілюють, бо приносили якраз ті шумові гранати, які начинені металевими елементами, і коли кидають ці гранати. Вибачте, будь ласка, у нас дуже мало часу. Я хочу зазначити колего, що нещодавно зазначили в партії «Свобода», що будуть створені на Майдані Незалежності мобілізаційні блоки посилення самооборони, де будуть людям показувати, як правильно себе оборонити. Певні от будуть такі проходити події. Наразі в штабі, перепрошую, не в штабі, в будинку профспілок, зараз будуть проходити брифінги, де, власне, я бачила, як люди вже збираються і обговорюють, як саме це буде проходити. Якщо є у тебе уточнюючі запитання, відповім. Не хотів запитатися, а ці загони самооборони, вони захищатимуться чим? Мають щось, дерев'яні щити, палиці, чи вони будуть з голими руками йти проти Беркуту? Я так розумію, що якісь засоби для оборони застосовуватися зараз не будуть. Вони будуть спочатку розуміти, як вони повинні себе поводити, як психологічно, так і фізично. А щодо того, які засоби вони будуть застосовувати, напевно, я це почую сьогодні в штабі супротиву о 13:30, що анонсували в будинку профспілок. Колего? Дякую, Віто. Це була Віта Прокопчук, яка у ці хвилини працює на Євромайдані. Закони, які 16 січня були прийняті з порушенням процедури голосування і підписані президентом, таки опублікували. Парламентська газета «Голос України» і видання «Урядовий кур'єр» друкували їх у нинішніх номерах, навіть попри те, що опозиція намагалася заблокувати друкарню. Закони також опублікували в електронній версії «Голосу України», тож уже завтра ухвалені у сумнівний спосіб закони, зокрема й про посилення відповідальності за участь у масових акціях, набуває чинності. Виняток лише норма про продаж сім-карт за паспортами. Вона має вступити у силу з 1 травня цього року. Закон про звільнення від кримінальної відповідальності учасників мирних зібрань, що відбувалися з 21 листопада по 26 грудня, також набуває чинності наступного дня і підлягає виконанню протягом одного місяця. Цієї ночі зник активіст і один з лідерів Євромайдану Ігор Луценко. Про це повідомляють його колеги. Зокрема, як написала на своїй сторінці у Фейсбук Марія Лебедєва, близько 4:30 ранку Луценко привіз потерпілого після сутичок на Грушевського Юрія Вербицького до жовтневої лікарні столиці. І саме звідти їх обох викрили невідомі. За словами активістки, біля лікарні залишилася машина Луценка. Де сам активіст, досі невідомо. Міліція відхрестилася від викрадення і заявила, що зниклих хлопців у відділках точно немає. Телефон Ігоря Луценка не відповідає. Тридцять дві особи, що брали участь у масових заворушеннях на вулиці Грушевської у Києві, доставлені до міліції. 22 з них затримані процесуально в рамках відкритого кримінального провадження за статтею 294 Кримінального кодексу «Масові заворушення». Про це повідомляє сайт МВС. 13 затриманим уже повідомлено про підозру. Слідство і далі встановлює участь та роль кожного у вчиненні цього кримінального правопорушення. Нагадаю, за новим законодавством учасникам та організаторам масових заворушень загрожує від 5 до 15 років позбавлення волі.
У заворушеннях на Грушевського нові жертви серед журналістів. Цієї ночі кореспондент російського каналу РЕН-ТІВІ Станіслав Григорєв отримав поранення від вибуху світло-шумової гранати у момент, коли якраз записував репортаж. Загалом за дві доби висвітлення цих подій травми отримали вже понад 30 працівників ЗМІ, серед них кореспонденти російських видань «Нова газета» та «Мой район», українських телеканалів ICTV, 1+1, 24, СТБ, 5 каналу, а також багатьох електронних та друкованих ЗМІ. Поіменний перелік постраждалих опубліковано на сайті видання «Телекритика». Потерпілі відзначають, що жилети з написами преса не рятують від куль та гранат, а швидше навпаки привертають увагу силовиків. Загалом, за даними оприлюдненим КМДА, напередодні до столичних медиків звернулися 103 учасники акції протесту, понад 50 з них шпіталізовано. 4 особи отримали травми високого ступеню важкості, ушкоджено очі і кінцівки. Серед інших причин шпіталізації – травми, забої, рвані рани та черепно-мозкові травми. Лікарі швидкої переконують, звертатися по меддопомогу хотіли не всі, бо ще у приймальні їх одразу ж допитувала міліція. Кількох навіть забирали у райуправління як підозрюваних у масових заворушеннях. Подробиці дізнаємося від Олени Опанасенко. Олено, привіт. Розповідай. Вітаю, Андрію. Напередодні нам вдалося поспілкуватися з лікарями та з потерпілими. Офіційні дані опубліковані на сайті Київської міськдержадміністрації. За цими даними, вчора 44 постраждалих у сутичках на Грушевського шпиталізували. Вік травмованих від 17 до 59 років. Переважно це кияни, але є і люди з інших міст. На допомогу постраждалим прибули 15 бригад швидкої допомоги. Для деяких жертв сутички з бійцями «Беркута» обернулися не лише важкими травмами, але й каліцтвом. 17-річному хлопцеві ампутували кисть руки. Він хотів викинути гранату, яку пожбурили у натовп правоохоронці, але не встиг. Журналістів до його палати не допускають, а знайомі кажуть, що для хлопця це може закінчитися арештом. Трьом пацієнтам ампутували очі, травмовані гумовими кулями. Зрештою, медики залишаються оптимістами, кажуть, що вже сьогодні багатьох пацієнтів зможуть виписати. Що навіть є 1% можливості зберегти око, це роблять. На жаль, можливості такої не було. Тільки розміром десь у горошину такого якогось мідного характеру. Я покажу, така як в мене чи ні? Тут травм багато. Во, очі та... мені ще стріляють. Це ж метал? Так, да, це шари. Такі самі. Ну, то воно проникає глибоко, воно травмує більше. Это можете убить. Обидно то, что получил травму на ровном месте, пришел просто как бы постоять, посмотреть, да, поддержать, как бы, можно и так сказать. И вот просто получил пулю в глаз. Короче, зброї, ну не з пістолета було. Стріляли, тому що він один, було 10 пострілів, яких було на мені. 4 тут і 6 на каски. Як ви щойно бачили, в руках у потерпілого були металеві кулі. Чоловік стверджує, вони належали бійцям «Беркуту». Медики зізналися, що для допомоги потерпілим лікарям довелося пригадувати воєнну медицину, а деякі постраждалі знову бігли на барикади, щойно їм перев'язували рани. Сотні людей також постраждали від сльозогінного газу та ударної хвилі від гранат. Тож отримали численні переломи ніг, рук, носа, поранення від гумових куль. Медсестри кажуть, багато поранених не хотіли звертатись по допомогу, адже в приймальному покої їх відразу допитувала міліція. Тож багатьох потерпілих не оформлювали, щоб запобігти їхньому арешту. Люди категорично не хочуть госпіталізовувати. Вони бояться, їх там чекає міліція. І говорять, що 103 вже прослуховується і вже супроводжує, і там чекає. Зрозуміли? Нехай прийдуть хоча б в медпункти наші. Ми розберемося тут, ми надамо допомогу на першому етапі. Зрозуміли? І далі скоординуємо його дії, що робить, куди звертатися. Обов'язково. Зростає також кількість потерпілих серед правоохоронців. На сьогодні МВС повідомляє про 119 працівників внутрішніх органів внутрішніх справ, які вже звернулися по медичну допомогу. 80 з них госпіталізували. У потерпілих діагностували закриті черепно-мозкові травми, переломи, опіки, колото-різані травми і отруєння невідомими речовинами. Про це заявляють у міліції. Ну, на цьому наразі все. Ми будемо відстежувати нові дані про потерпілих учасників зіткнень і будемо повідомляти в наступних випусках. Дякую, Олена. Це була Олена Опанасенко.
Ввести в країні надзвичайний стан, закликали президента України луганські регіонали. Саме у ці хвилини у місті почалася сесія обласної ради, яка має розглянути політичну ситуацію в країні. Тим часом у західних областях людей надалі продовжують блокувати частини, де розташовуються спецпідрозділи «Беркут» і внутрішніх військ. Деталі знає Катя Полякова. Катя, привіт. То чи вдається громадянам успішно блокувати виїзд правоохоронців на Київ? Доброго дня, Андрію. Так, поки що це вдається їм робити так. Івано-Франківську люди створили новий майдан, як вони називають, вже другу ніч. Вони блокують військову частину 1247, яка належить внутрішнім військам. Збирається тут по кілька сотень мітингувальників. Причиною стала інформація про те, що службовці мають наказ їхати до столиці. Всіх небайдужих городян збирали через соцмережі. Люди постійно підходять або міняють один одного у чергуванні. До протестувальників привозять дрова, щоб розпалювати вогонь. На місце події приїхав автомобіль з кавовим автоматом, який продає людям гарячі напої. Також постійно приїжджають автомобілі, щоб перекрити дорогу власним транспортом. З активістами спілкувався заступник начальника військової частини, просив розійтися. Однак його не послухали. Вчора з частини намагалася виїхати вантажівка, яку люди заблокували. Військові кажуть, що це були продукти харчування для солдат. Протестувальники самі готові годувати призовників, якщо в цьому виникне потреба. Перед частиною чергують і жінки, які підтримують моральний дух чоловіків, але в першу частину це матері, які віддали синів на службу і заперечують, щоб їх діти воювали проти свого народу та наражалися на небезпеку. Акція з блокування військової частини заявлена як безстрокова. У мене такої інформації, що хтось їде на Київ, немає. Я бачу тут зібрання громадян. Оця машина мала б заїхати на територію частини. От і все одно через дорогу переїхати. Мітингувальники вирішили, що вони мають право не заблокувати виїзд машини і не допустити виїзду. Вони добилися свого, вони заблокували. Ну, от це все, що мали вони цей. Вони трошки порушують порядок роботи нашої частини. От вважають, що це от вони мають право на це. А що, відбувається мирна акція, відбувається блокування військових казарм внутрішніх військ з метою недопущення наших дітей, щоб вони не їхали на майдан, не виконували злочинні накази влади. От гірко бачити, що відбувається в країні. Як то кажуть, хочеться дати їм можливість, скажімо, очистити сумління перед, як кажуть, командирами, щоб з одного боку і не зламали присягу, з другого боку сказали, от нам люди не дали це. Бажано, звичайно, мирно, щоб це все рішилося. Ми стоїмо тут, щоб не дати військам, щоб ці війська не підтримали ті, які по ту сторону барикад майданівських. Ми будемо стояти, щоб вони туди не могли поїхати. В Рівному більше доби активісти стоять перед базою спецпідрозділу «Беркут», блокуючи його. Вже підключилися і сільські мешканці. Біля десятка автобусів були повернуті у своїх напрямках, а з основної бази спецназівці не змогли виїхати. Люди міняють один одного, кількість пікетувальників зростає. Люди перегородили дорогу сміттєвими баками і вигукують «Рівне, вставай!». Тим часом мешканцям Рівного вдалося повернути волинський «Беркут» до Луцька. Вночі рівненський автомайдан супроводжував волинських спецназівців до кордону областей. Там вони передали автобуси з «Беркутом» луцьким депутатам. Зараз вони перебувають у 10 кілометрах від місця дислокації спецпідрозділу. Частина спецпідрозділу «Беркут» Рівненського нині перебуває у Києві. Вони виконують функціональні обов'язки, а саме з охорони громадського порядку столиці. До мобілізації прихильників законної влади для підтримки президента закликав мер Харкова Геннадій Кернес. Свою заяву він опублікував на сайті міськради. У ній також йдеться, що 22 січня, тобто завтра, відбудеться позачергова сесія міської ради, де вимагатимуть припинити насильство щодо органів правопорядку, зупинити захоплення будівель та псування майна. Додам, що депутати Івано-Франківської міської ради на вчорашній сесії прийняли звернення до президента Віктора Януковича, в якому вимагають дострокових президентських і парламентських виборів, відставки уряду та скасування ручних законів. А у ці хвилини триває сесія Івано-Франківської обласної ради. На порядку денному лише одне питання про суспільно-політичну ситуацію в Україні. Деякі народні обранці в залі засідань сидять у касках.
У Запоріжжі сьогодні оприлюднили інформацію про запорізьких беркутівців, які постраждали на Грушевського. Один правоохоронець зазнав тяжкої травми голови, другого так вперіщили палкою по хребту, що у нього віднявся увесь лівий бік. Третього взяли в полон і сильно травмували йому сідниці. Через ситуацію в столиці Запорізький Майдан вчора ввечері оголосив мобілізацію до Києва. Активісти масово здавали гроші на квитки і бензин для добровольців. Кілька десятків людей відправилися одразу. Наступні загони добровольців вирушатимуть щодня. Запорізький Майдан щодня проводитиме акції протесту і закликатиме городян приєднуватися до спротиву. Активісти кажуть, довіру владі вичерпано повністю. Десятка активистов по всем городам Украины просто выкрадены. Просто они шли по улицам в разных местах, и их забирают в машины, и они исчезают в неизвестном направлении. И, понимаете, это просто страшно. Они с одной стороны заявляют о том, что они готовы на переговоры и приглашают на переговоры оппозицию, показав, что они такие лояльные, чтобы, не дай бог, к ним санкции не применили международные. А с другой стороны, они поодиночке во всех городах вытаскивают активистов, чтобы развалились Майданы. Майдан, тому що в країні зараз склалося надзвичайно жахливе становище, прогресує хвороба, яка називається, м'яко кажучи, покращення. А тому наш з вами обов'язок віднайти панацею. І я вважаю, люди, які стоять зараз ось там на Грушевського, власне, вони вже відшукали цю панацею. І наш обов'язок допомогти їм у будь-яким чином. Конституційна норма, що люди мають право на защиту і самозащиту. Защита і самозащита должна бути адекватное нападение. Давайте теперь вспоминать, кто на кого напал. 1 числа ночью кто избивал людей безоружных, спящих до полусмерти. Поэтому я не считаю, что это захват какой-то власти. Власть невозможно захватить, потому что она принадлежит народу. Народ просто-напросто возвращает то, что принадлежит ему. По кілька сотень людей на добу продовжують відправляти на Київ-Волинський обласний осередок Майдан. Їдуть переважно чоловіки за 30 та жінки зі знанням медичної справи. Записують охочих у Луцьку просто на вулиці. Біля намету на Театральній площі систематично перебуває кількадесят містян. Організатори поїздок пояснюють, це ті люди, які стоять у черзі на відправку. Перед дорогою їх харчують, поять гарячим чаєм. Чим їхатимуть маршруткою, приватним автомобілем чи поїздом, вони дізнаються не одразу. Така конспірація, кажуть, зовсім не зайва, бо на трасах чимало даїшних екіпажів, які будь-якої миті можуть зупинити бажаючих опинитися в столиці. Словом, є побоювання витоку інформації, що може зашкодити загальному процесу. Більше зараз це люди старшого віку приходять, записуються на Київ, готові їхати більше, ніж на 3 дні. Тому ми, як можемо, стараємось їм допомогти з перевезенням. На сьогоднішній день вже скільки людей записалось? У нас списки змінюються, люди, які тут сидять, також змінюються, тому точної кількості ми не знаємо, але... Ну, приблизно. Ну, десь людей 40 вже на сьогодні точно є. Ми стараємося їх відправляти чим можемо. Чи маршрутками, чи поїздами, чи автомобілями. Тому що зараз дуже велика складна ситуація з автобусами. І тому конкретно як, що і до чого, це ми вже повідомляємо людей за півгодини до відправки, для того, щоб не могли їх десь зупинити, не могли їх десь перешкодити. У Донецьку учасники Євромайдану вчора так і не змогли зібратися. Їх місце поряд з пам'ятником Шевченко зайняли антимайданівці. Понад 200 людей звели автобусами з кількох міст області, зокрема з Торезу та Сніжного. В руках вони тримали плакати «Донбас за Януковича, ми за стабільність в країні». Щоб не допустити провокацій, організатори Євромайдану попросили людей заради їх безпеки покинути місце збору. Антимайданівці продовжили ж свою акцію. Вони заявили, що мають намір звернутися до президента з вимогою встановити надзвичайний стан в країні. Нагадаю, що з подібною вимогою звернулися до глави держави вже і луганські регіонали. У мене все поки. Андрію. Дякую, Катя. Це була Катерина Полякова, яка розповіла про ситуацію у регіонах.
Українці в Сполучених Штатах підтримують киян і долучаються до демонстрацій. Діаспоряни оголосили загальну мобілізацію. Вони закликають один одного бомбардувати електронні поштові скриньки, сайти та телефони офіційних держустанов США, неустанно закидати Барака Обаму та Джона Керрі запитами і зверненнями, і навіть влаштовувати протести під адмінбудівлями Вашингтона. У такий спосіб українці за океаном вимагають від американського уряду санкцій проти української влади, замороження рахунків та візових обмежень. Пояснюють, це єдиний метод, який розуміють ті, хто віддає злочинні накази. Не треба нічого пояснювати. Американський уряд уже знає ситуацію. Вони вже знають, хто має бути у списку цих санкцій. Вам просто треба віддати свій голос за підтримку народові України. Не втручатися в українські справи закликає європейців Росія. Тамтешній міністр закордонних справ Сергій Лавров насилля на київських вулицях засудив. Утім, заявив, будь-які демонстрації – це внутрішні справи України, які українці мають розв'язати лише за столом переговорів. Але тільки один з одним. Тоді, як заяви деяких брюссельських політиків і приїзди їх до Києва, Лавров охрестив непристойними. Ми б все-таки предпочли, щоб наші європейські колеги не вели себя так бесцеремонно, некоторые из них не вели себя так бесцеремонно в связи с украинским кризисом, когда без каких-либо приглашений члены нескольких правительств европейских рванули на Майдан, принимали участие в антиправительственных демонстрациях в стране, с которой они имеют дипломатические отношения. Знаете, это просто неприлично. У мене на цю годину все. Читайте, дивіться наші новини на сайті tv.ua. Дякую, що довіряєте нам. Наступний випуск о 15:00. Тримайтеся.